У Білгороднестровському і у селищі Затока оголошено карантин на 60 діб. Причина – під час контакту з хворою твариною постраждали двоє людей. До Акерманської лікарні звернулися місцеві жителі з укусами і подряпинами кішки, щодо якої отримано лабораторне підтвердження захворювання на сказ. Зараз вони отримують необхідне лікування. Нам обратились больные, они получают сегодня лечение полностью по этому вопросу, у нас нет. Необходимые препараты для этого у нас присутствуют. Ничего там критического нет, то есть ничего там такого нет. Они вовремя обратились, получают лечение, ничего страшного. Надзвичайна протиепізоотична комісія при Білгороднестровській міськраді ухвалила рішення, що під час карантину всіх тварин повинні прищепити від сказу. Крім того, з території зазначених населених пунктів без дозволу Держпродпотребслужби заборонено вивозити тварин, заборонено промисловий відстріл диких тварин, скасовуються всі виставки кішок і собак.